До десятки найспортивніших в Україні потрапили черкаські депутати. Це за результатами всеукраїнської щорічної спартакіади, інформує сайт «Чемпіон». Цьогоріч честь нашої області обстоювали представники обласних, районних, міських, сільських та селищних рад. Протягом кількох днів черкаща намірялися силами з представниками влади 17 областей України. Найвправнішого визначали у різних видах спорту на майданчиках Одещини. Єдине золото в актив нашої команди здобула депутатка Маньківського району Лариса Килимниченко. Жінка вдруге виборола абсолютну перемогу в змаганнях із шахів. Загалом Черкащина посіла почесну шосту сходинку, набравши 356 очок. Чемпіонами ж змагань четвертий рік поспіль стали депутати Івано-Франківської області.